буде поповнення Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького склало військову присягу на вірність українському народу. Урочисте дійство розпочалося із шикування. Цього року до лав прикордонників долучилися 350 новобранців, 25 із них – дівчата. Батьки, сестри і брати, бабусі і дідусі з'їхалися з 21 області України, аби підтримати майбутніх офіцерів. Він так хотів в це училище, в академію цю, і так поступив, і Бог дякувати, хай вчиться. Подобається сину працювати з технікою, комп'ютерні технології. На даний момент професія актуальна, і також до цього ми навчались в Кременчуцький військовий ліцей. Я пишаюся ним, тому що він поступив сюди, він стане настоящим мужчиною, буде захищати нашу державу, і мені буде за нього не соромно. Я сам прикордонником служив свій час, так що за прикордонні війська я спокійний. Хай служить. 78 першокурсників академії закінчили військові ліцеї, 23 є кандидатами та майстрами спорту, 12 продовжують військові династії. Присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Присяга складена, і молодих захисників кордонів вітають старші командири. Кажуть, нині держава, як ніколи, потребує професійних військових. Держава знаходиться в таких умовах, що потребує захисників держави, захисників кордону. Тому ми, виходячи із тих завдань, які поставив президент України, Верховний Головнокомандуючий Збройних сил України, збільшили оборонне замовлення. Щільність військовослужбовців, щільність присутності прикордонників на державному кордоні буде різко збільшена. Тому ми вже зараз думаємо про профорієнтаційну роботу, про засади профорієнтаційної роботи, для того, щоб в наступному році ще збільшити державне замовлення. Вперше за часи існування академії першокурсникам урочисто вручили зелені берети – офіційний головний убір військової форми прикордонника. А ще хвилиною мовчання вшанували 67 захисників кордонів, які загинули в зоні АТО на сході України. На їх героїчних прикладах тепер навчатимуться і майбутні офіцери. Бажаю захищати кордони різної держави. Кожен громадянин України має захищати свою країну. Я вважаю, що це мій обов'язок – захищати свою державу. Я ще з самого дитинства хотів оберігати державний кордон України, і так склалося, що в нас є такий прекрасний навчальний заклад, в якому навчають спеціалістів, офіцерів. Ритуал прийняття військової присяги завершився урочистим маршем молодого поповнення Державної прикордонної служби України. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.